Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, студії Анастасія Чичко. Сьогодні Галицький районний суд Львова відсторонив від роботи хірурга Жидачівської районної лікарні Юрія Михайлюка, якого підозрюють у службовій недбалості, що призвела до смерті 12-річного Романа Кулака, повідомив батько загиблого хлопчика Володимир Кулак. Є докази на висновках комісійної судово-медичної експертизи, де було неналежне недбале виконання своїх професійних обов'язків. Лікар давав клятву лікувати, лікар давав відноситися до пацієнта не так байдуже. А байдужість вбиває. Байдужість, бо вони собі махнули рукою, що нічого в нього там немає. Так я втратив дитину. Не хочу, щоб хтось інший так переживав таку біль, що секундно, як я. Від роботи лікаря відсторонили на час досудового розслідування. Адвокат Юрія Михайлюка Олег Мицик повідомив, що подаватиме апеляцію. Сьогодні суд, не дивлячись на дводенний розгляд, прийняв рішення про відсторонення. Ми не маємо тексту, не маємо мотивації суду. І природньо, що будемо оскаржувати, оскільки ми не визнавали цього, подавали свої заперечення, обов'язково подамо апеляційну скаргу. Законодавець каже, що відсторонити від посади можна тоді, коли роботою можна перешкодити встановленню істини. Є інтереси людини, його батьків, яких він утримує, є інтереси громади, бо є певна кількість лікарів, і все це треба враховувати. Зазначу, засідання розпочалось вчора о 15-й годині. Це кадри із зали суду. Заслухавши прокурора й адвоката, суддя оголосила про перерву, щоб ознайомитись з матеріалами справи. 4 січня цього року за рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував, і лікар знову почав працювати. Слідчий, так би мовити, з процесуальним прокурором підготуватися і, можливо, звернутися повторно. За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його провезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа привезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охмадит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели дві операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. 7 грудня 2017 року клінічна експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків – інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів з Жидачівської районної лікарні – спричинили смерть 12-річного Романа, розповів Володимир Кулак. Указ про приєднання Сураської парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Сураж Шумського району до Православної церкви України. Сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький православний церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села, як повідомила одна із них Таїса Дець. Перейти до Православної церкви України виявили бажання 884 із 1100 опитаних парафіян храму. Це жителі села Сураж Шумського району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Напередодні, 20 січня, жителі села провели збори. На них вирішили перейти до Православної церкви України. Для того, щоб провести збори громади, ми по інтернету людям дали оголошення. Ми дали оголошення по всіх вулицях. Люди прийшли одностайно, і стільки прийшло, що ми навіть не передбачали. 86% населення, яке хоче перейти до Української церкви, а по підписах ми отримали 96%. Так що в нас радості немає меж. На зборах були різні покоління. І що радує, що молоде покоління так само взяло активну участь у цьому. І це можна трактувати, що і молодь хоче чути Боже Слово, але воно хоче його чути на тій мові, яку воно знає. Житель села Сураж Олександр Михальчук також додав, що на зборах пропонували священнику перейти до Православної церкви України разом із громадою. На зборах така пропозиція була висловлена, люди виступили одностайно за те, щоб він залишився. На зборах він погодився приєднатися до громади, але після зборів він відмовився від своїх слів.
Як повідомив архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор, цій громаді призначить іншого священника, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Сурайської парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Нам це дуже важливо, що ми вже маємо документ про те, що ми вже приєднані. Щиро дякую. Сьогодні ця громада отримала указ про прийняття до Української церкви. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів, який потрібний для цього, тому що ще буде виготовлятися статут і всі відповідні документи, пов'язані з статутом, але з канонічної точки зору вони вже є, належать до Української церкви, до Православної церкви України. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини. Як нам повідомив настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Сураж, отець Петро до Православної церкви України переходити не буде. Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 8 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. 15 січня до ПЦУ перейшла громада села Онишківці Шумського району. І 21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. Такого. А вас окремо, як ми будемо записувати, ми вам зараз скажемо. У Підволочиську невідомий нападник завдав ножових поранень і пограбував 19-річну студентку, жительку Теофіпіля Хмельницької області. Про це розповів начальник Підволочиського відділу поліції Андрій Купчак. Він повідомив, що це сталося вчора близько 21:30. За медичною допомогою дівчина звернулася до Підволочиської районної лікарні. Коло 21 години приймальне відділення Підволочиської центральної райлікарні поступила дівчинка. Скаргами на болі в поперековій ділянці, наявність рани і кровотечу. Була оглянута мною, виставлений діагноз, колото-різана рана поперекової ділянки зліва, кровоточить. Загальний стан, вона була збуджена, вона була, як би сказати, не в шоковому стані, але перелякана, розумієте. Проведено їй було первинну хірургічну обробку рани, промито, наложено шви. Дівчинку залишили у відділі, бо вона не місцева, вона не мала куди йти. Лишили її в відділі до ранку. Сестра приїхала через який час, під ранок вже і забрали її. За словами начальника Підволочиського відділу поліції Андрія Купчака, дівчина їхала з Хмельниччини до Тернополя електричкою. Чоловік, з яким вона познайомилась, проводив її до автовокзалу. Він її поранив у поперек і руку. Після цього нападник відібрав мобільний телефон, гроші і втік. Подія внесена у єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 187, частина 1 Кримінального кодексу України «Розбій», розповів начальник Підволочиського відділу поліції Андрій Купчак. Підозрюваного розшукують, його прикмети на вигляд 30 років, зріст 165-170 сантиметрів, був одягнутий у спортивну шапку чорного кольору, темну куртку, чорні класичні штани і спортивне взуття. Спілкувався з суржиком. Колаж із 19 фоторобіт розміром 2 метри 10 сантиметрів на 3 метри під назвою «Середовище існування» репрезентують сьогодні о 19 годині в арт-галереї «Бункермус» у Тернополі на виставці «Об'єкти польського митця Міхала Печака». На колажі зображений Вроцлав, також в експозиції представлені 10 окремих фото, на яких автор показує глядачеві вулиці, міста і людей у Русі. Ця виставка – зібрання робіт, створених за останні кілька років. Головні теми експозиції – час і простір, повідомила прес-секретар арт-галереї
галереї «Бункермус» Анна Золотнюк. Зазначив Міхал Пєчак, фотохудожник, архітектор, який працює у Вроцлаві. Твори Міхала Пєчака зберігаються у колекції Національного музею у Вроцлаві. Він також член Союзу польських фотохудожників, займається архітектурними проектами і викладацькою діяльністю. Він автор фотовиставки «Кордони», яку 23 серпня відкрили у Луцьку в галереї мистецтв Волинської організації Національної спілки художників України, повідомила Анна Золотнюк. Пряме включення нашого кореспондента з виставки «Об'єкти» дивіться о 19-й годині, а також слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. І щойно в італійському місті Андгольц-Антерсельва на шостому етапі Кубку світу з біатлону завершилась гонка спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний стартував під номером 9. Зараз ви бачите, як змагався Дмитро. Лежачи, він відстрілявся з одним промахом, у стійці без промахів. Фінішував 19-тим, програвши лідеру гонки Йоханнесу Тінгнесубьо у 1:05. У гонці українців і Дмитро Підручний на першу стрільбу підходить. Підручний зараз на стрільбі і Дмитро Підручний. От якраз бачимо нашого капітана, зосереджений капітан і лежка для Дмитра Підручного. Він 21:20, фактично рівно секунд, він програв Йоханнесу Тінгнесубьо. На другому місці норвежець Ерлен Йонтегардс і третім фінішував француз Антонін Гюгонат. Дуже важко і вже з першого кола відчувалося, що бракує кисню. Дуже швидко закисляєшся і на стрільбі дійсно дуже важко стріляти. Як я бачу, так зараз по результатах багато дуже таких сильних спортсменів не справляються з стрільбою. Через, думаю, що це пов'язане з вистою, тому що вітер на стрільбищі практично він незначний, і сказати, що вітер чимось заважає, це важко. Загалом не зовсім задоволений, тому що на середині другого кола і третє коло дуже важко вже стало дихати, бракувало кисню і чуть, можна сказати, не допрацював так, як би хотів. Чуть почав зависати і думаю, що міг би краще, але, на жаль, не вдалося. Зазначу, вчора в Андгольц-Антерсельві розпочався шостий етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора відбулась гонка спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Наша Олена Підгрушна стартувала під 9-м номером, лежачи вона відстрілялась без промахів, у стійці з 2 промахами, після зійшла з дистанції. Ще одна спортсменка з Тернопільщини Анастасія Меркушина стартувала під 77-м номером, лежачи відстрілялась одним промахом у стійці без жодного промаху і фінішувала 35-ю, програючи лідеру гонки з Чехії Маркеті Давидовій у 1:27. Другою фінішувала Кайса Макаряйнен з Фінляндії і третьою – Марте Олсбю-Ройсланд з Норвегії. І, на жаль, з одним промахом ніхто з українок не відстрілявся чисто, на жаль, ніхто з українок не демонструє. І Віта Самаренко, 51-ша, 2:05, вона програла лідеру. Лідером, як я говорив до цього, є Кайса Макарайнен, вона ним і залишається зараз. Меркушина Анастасія у нас на стійці. За результатами вчорашньої гонки спринту у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок. Перша трійка залишилась без змін. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому – словацька біатлоністка Поліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на 2 позиції і зараз займає 30-те місце. Анастасія Меркушина на 36-му місці, Юлія Джима на 37-му, Віта Семеренко на 38-му, Валентина Семеренко на 42-му місці і Юлія Журавок на 65-му місці. Загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків поки що без змін. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. І завтра о 14:30 розпочнеться гонка переслідування серед жінок на дистанції 10 кілометрів. Змагатимуться тернопільські
українські біатлоністки Анастасія Меркушина та Олена Підгрушна. А о 16:30 розпочнеться гонка переслідування серед чоловіків на дистанції 12,5 кілометрів. Змагатиметься наш Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось.